Ми продовжуємо говорити про сім'ю. Сьогодні наша тема буде про сім'ю, але така незвична, трошки незвична вона буде звучати. Я думаю, що, можливо, хтось буде відкривати для себе щось нове. Розположіть свої серця. Зробіть у своїх серцях тишину. Допоможіть Богу щось вам сьогодні сказати, щось донести. Бо Бог хоче нам допомагати, але є наша частина, і тому я хотів би, щоб ми могли довірити сьогодні Богу, відкрити свої серця. І, знаєте, коли я проповідую, для мене найкраще бачити ваші очі, такі, знаєте, очі, не закриті очі, а такі відкриті і уважні очі. Тоді я знаю, що я дійсно проповідую комусь. Бо, знаєте, якщо ти проповідуєш закритим очам, таке дерзновення небагато, так, знаєте, людина, вона, можливо, прийшла віддихнути в цій такій атмосфері Господній, трошечки віддихнути тілом і душею, духом. Але я хотів би, щоб ми могли віддихнути духом і душею, а тіло своє трошечки так от настроїли, щоб ми могли сьогодні стати тими провідниками, пропускниками того, що хоче Бог сьогодні положити в наше серце. Тема проповіді, яку я сьогодні буду говорити, це бурхлива подорож або роль сім'ї. Бурхлива подорож. Ми будемо говорити, звичайно, сьогодні про сім'ю. І, можливо, ви відкриєте, почуєте для себе те, що, можливо, ще не знали, не чули. Але б хотів би, щоб ми були уважні, тому що я вірю, що Бог хоче нас направляти і відкривати щось прекрасне. Прочитаємо місце з Біблії, яке завжди я практично читаю, коли вінчаю, коли говорю про сім'ю, коли проповідую про роль чоловіка, роль дружини. Це Єфесянам 5 глава із 22 по 28 вірш. Ми прочитаємо. Давайте разом з вами, я думаю, що тут буде на екрані, теж висвітиться. Прочитайте разом, тому що дуже важливо, щоб ми дійсно вникли сьогодні в Слово Боже. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини. Як Христос – голова церкви, Він же – спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Нравиться всім чоловікам, так? Це місце. Але це для дружин. Це для дружин. А далі для чоловіків. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Син запитує у батька: тату, чи правда, що в деяких східних країнах наречений або суджений не знає, хто його дружина, поки не жениться? І батько говорить: так, синок, але це в будь-яких країнах. Це в будь-яких країнах. Ніхто не знає своєї дружини, поки не жениться. Чоловік запитав один у своєї дружини: скажи, будь ласка, не можу знайти заварку до чаю? Ну, слухай, який ти нетямущий. На третій полиці, в банці з-під кави, на якій написано «сіль». Одна дружина, одна жінка сказала, як вийшла заміж, зрозуміла, хто винуватий в всіх моїх бідах. Ще був до свадьби навіть, мабуть. І так, тема дуже серйозна. Бурхлива подорож можна було б назвати щаслива подорож. А я тему назвав бурхлива подорож.
Бо сімейне життя більш подібне до бурхливої подорожі. І під час цієї бурхливої подорожі іноді сімейні кораблі розбиваються. Деякі сім'ї навіть розбиваються. Деякі люди, які прожили якийсь час в сім'ях, стають розбитими людьми, раненими людьми. Навіть у нас в Україні на сьогоднішній день приблизно 60% розлучень. Це величезна цифра. Я думаю, це не повністю ця цифра. Кстати, 60% розлучень – це менше, чим у прошлому році. А в прошлому році, я маю в виду, не в прошлому році, а у 21-му, 20-му році було ще більший процент розлучень. Біда в тому, що в християнство, в церкви теж проникає ця проблема. Я б хотів, щоб ми сьогодні подивились на шлюб трошки з іншої сторони. От я б хотів би сьогодні задати вам питання, ми будемо розмішляти, не потрібно мені відповідати. Для чого ж нам шлюб? Для чого нам женитись? Для чого нам потрібно виходити заміж? І перше, що хочеться нам сказати у відповідь, щоб нам було добре. Бо і написано в одному місці, що не добре бути людині одній. Але це не є ціль шлюбу. Це не було в задумі Бога повністю як головна ціль. Звичайно, якщо ми будемо виконувати Божі заповіді по відношенню шлюбу, а вони нелегкі, ці Божі заповіді, ой, нелегко робити ту свою частину, про яку я написав, прочитав, то якщо ми все-таки будемо прикладати зусилля і виконувати свою сторону, то дійсно нам може стати добре. Але для багатьох людей, ой, як недобре стає в шлюбі через 5, 10, 15, навіть 20 і навіть 30 років. Ой, як недобре стає. Недобре стає. І я б хотів би сьогодні, щоб ми могли навіть поговорити трошки про це. Ви пам'ятаєте, що апостол Павел одного разу він поплив в Рим, його взяли на корабель, і він плив на кораблі в Рим. І одного разу, коли вони підпливли до острова Кріт. І апостол Павел, спілкуючись постійно з Богом, відчув, що для цього корабля і для всіх, хто на кораблі, може бути проблема величезна навіть і для їхнього життя, якщо вони продовжать плавання. Але він не був боцманом, він не був спеціалістом, він не був капітаном, а він просто говорив від Бога слова сотнику, команді корабля, краще далі нам не плисти. Ми підпливли до місця, яке символічно навіть називалось «добрі, хороші пристані». Давайте тут зупинимося і далі не попливемо. Але сотник, який відповідав за всіх рабів, за всіх тих, хто був на кораблі, абсолютно за всіх людей, він довіряв більше боцману, спеціалістам, які бачили правильний попутний вітер, які бачили, що ще можна плисти, хоча вже наступала зима, наступав час штормів в Середземному морі, але вони думали, що вони ще проскочать, бо погода сопутствувала, вітер сопутствував, він був попутний, він пхав спокійненько корабель далі у відкрите море. І коли цей корабель поплив далі, то почалася така сильна буря і такий сильний шторм, і такі сильні хвилі, що описано в Біблії про цей шторм, що у кожної людини, яка була на кораблі,
зникла всяка надія, що вони залишаться живими. Отак буває в нашому шлюбі. Коли ми відпливаємо, сонечко, попутний вітер, гарна дружина, добрий чоловік, все добре, ми любимо один одного. Попробуйте сказати людям, які хочуть женитися, щоб, в їхньому житті будуть такі проблеми, що вони ледве-ледве зможуть утриматись. Вони скажуть, ні-ні-ні, це може бути всіх, тільки не в нас. Так думають всі, хто ще не женився. Але цей корабель все-таки, він розбився. Але Бог, по слову Павла, зберіг кожну людину, яка була на кораблі. Як я сказав, молоді люди, які женяться мало, знають про шторми, які будуть в їхніх сім'ях, і тим більше, як реагувати на ці шторми. Як же потрібно було реагувати на той шторм, який виник в Середземному морі або по відношенню того корабля, на якому плив апостол Павло і всі остальні. Як же було уникнути того шторму? Скажіть, можна було уникнути? Як? Послухати Слова Божого, яке Бог проговорив через Павла. Чи був би той шторм, чи прийшов би він, чи він проявився б той шторм? Скажіть, будь ласка. Проявився б. Шторми не питають у нас, чи їм проходити, чи ні. Шторми час від часу вони відбуваються на морі. Але корабель був би все-таки в такому місці, що його б не розбило б. Розумієте? Бо там була така пристань, яка була захищена від страшних бур і страшного шторму. Ефесянам 6 глава написано, що у кожної людини, християнина навіть, у кожної сім'ї, я перекладаю для нас, одного разу прийде день злий. І ще більше скажу. Цей день злий буде навіть не один. Час від часу в сім'ях будуть виникати злі дні, або по-простому, по-іншому, шторми. Вони не залежать від нас. Ці шторми ми не кликали. Цих штормів ми не хотіли. Вони мимоволі будуть виникати мимо нашого бажання навіть. І вони будуть розбивати, старатись наші сім'ї. Я думаю, ви легко можете згадати своїх друзів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 кругом вас, у яких розбиті сім'ї. Багато сімей не витримало цих штормів. Вони розбились. Можливо, ще люди залишились ледь-ледь живі. Але сімейний корабель розбито. Вдрузки розбито. Вщепки розбито. Його не залишилось. Я б хотів би сьогодні проговорити про роль сім'ї. Це дуже важливо. Для того, щоб говорити про те, як нам вижити в цьому штормі, нам важливо зрозуміти справжню роль сім'ї, яку Бог положив для нашої сім'ї. Для сім'ї кожної практично. Ми повинні зрозуміти, що Бог планував, що Бог хотів цим. Що Бог хотів звершити, тому що автор сім'ї являється Бог. І так, перше, у Бога запланована роль для кожного чоловіка. У Бога запланована роль для кожного чоловіка. Це перше. Якщо можна включити, будь ласка. 139-й псалом, 16-й вірш, написано такі слова. «Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було». Хотів би наголосити тут слово «майбутні дні». «Майбутні» в іншому перекладі сказано «назначені тобою дні» або «предназначені тобою дні», записані у книзі твоїй,
предназначені тобою дні. Тобто, для кожного чоловіка, для кожного мужчини у Бога є особливий план, який записаний у його книзі. Він записаний. Бог щось назначив через нас зробити. Бог щось назначив для нас, дорогі чоловіки. Я перше, що звертаюся до чоловіків. Ми говоримо зараз до чоловіків. Бог назначив. І для того, щоб цей план пізнати, щоб його зрозуміти, до нього рухатись, нам потрібно стати під голову Христа. Бо в 1 Коринфянам 11:3 написано, що Христос є головою, або для нас, можливо, для декого потрібно сказати, повинен стати головою. Для кожної дружини чоловік повинен стати головою, або є головою, там написано. І для Христа головою хто є, написано в тому місці? Бог. Тобто написана така ступенька. Для Христа голова хто Бог? Для Христа. Для Христа хто Бог? Хто голова, вибачаюся? Бог. Для чоловіка – Христос. Для дружини – чоловік. Така ієрархія написана. Чоловік створений по образу і подобі Бога. І він є творцем. Або буде творити щось для себе, або він буде творити для Бога. Питання, давайте ми так, я хотів би, щоб ми могли зрозуміти цю думку, яку я хочу сказати. Питання, чому ми ходимо на роботу? Бо що ми робимо на роботі? Наприклад, хтось каже, я ложу плитку на роботі. Хтось каже, я там стіни роблю, я займаюся, можливо, декором. Хтось, можливо, займається з наших братів декором. Хтось, можливо, ще щось робить. Але в глобальному плані ми не просто ложимо плитку чи ставимо вікно, ми будуємо дім. Ми будуємо якусь будівлю. Розумієте? Ми не просто ложимо якусь частиночку. Ота частинка, яку ми робимо, вона являється в глобальному плані частинкою величного чогось. І Бог хоче, щоб ми пізнали свою частину, дорогі чоловіки, у глобальному Божому плані, знаходячись під Христом, зробивши для себе головою Христа, могли звершити те, що Він для нас запланував або уже назначив. І коли ми будемо рухатись до свого предназначення, нам буде нелегко. Бо є хтось, хто не буде задоволений, якщо ми будемо старатись виконати волю Божу. Він зробить все, щоб нас зупинити. Він приложить всі зусилля. Він зробить все. Це лукавий, це диявол. Але якщо ми не відхилимося від цієї лінії, якщо ми не відхилимося від цієї цілі, якщо ми не відхилимося від цього головного, то ми не тільки научимось перемагати, а якщо ми будемо жити у волі Божій, у виконанні волі Божої, то це найкраще буде для нас, для стану нашого серця. Чому ми томимося часто? Чому ми переживаємо якісь муки? Чому ми страдаємо всередині? Чому ми часто буваємо нещасні, хоча Біблія говорить, що ми повинні бути щасливими? Можливо, нам потрібно переглянути своє життя, щоб ми більше працюємо на себе, аніж на Господа. Головна ціль нашого життя – працювати на Господа, бути під Богом. Бути під його захистом і бути під його, я б сказав би, під його ціллю, відчувати і прийняти для себе його головування і впроваджувати його через своє життя, свої дії. Хтось чув, що недавно вся земля святкувала свято таке Святого Патрика. Не чули? Святий Патрик. Не чули? Це не той Патрик, що із Панчбоба, ні. Це другий Патрик.
Святий Патрик жив приблизно 1500 років назад. Це був англічанин, англієць або британець, якого із сусідньої країни Ірландії взяли в полон. І він 6 років знаходився в полоні як раб. Він там був рабом, працював на плантації. Одного разу він почув голос, що йому потрібно бігти. Він біг приблизно 1000 кілометрів до моря, там, де стояв корабель, англійський корабель. Він почав проситись до капітана, щоб його взяли на цей корабель. Капітан, звичайно, його не прийняв, тому що він був ніхто і ніяк його було звати. По-перше, по-друге, в його не було грошей. А друге, почув один моряк цю розмову і заховав його на кораблі. Він десь там в якомусь ящику чи в чому так і переплив до Британії. І далі він жив, я не пам'ятаю скільки років, можливо 10 років десь він жив у Британії щасливим життям. І ось він відчув поклик знову повернутися в Ірландію. І він прийняв цей поклик Божий, він відчув такий голос всередині, що Бог його кликав знову в Ірландію. Він поїхав в Ірландію, так як він знав ірландську мову, він почав там проповідувати. І за деякий час Ірландія, яка була повністю язичницькою, стала християнською. Ця людина, яка принесла величезну переміну на всю країну. Бог через нього звершував великі чудеса. І якщо ви трошечки заглянете в історію, можливо, подивитесь, то є такий цікавий факт, що в Ірландії було дуже багато змій. Він прокляв всіх змій. І до цього часу ні одної змії в Ірландії немає, крім як в зоопарку. До цих пір. 1500 років. Уже. Але ця людина, вона стала величезним місіонером, який приніс величезну переміну для цілої країни. Потім з цієї країни поїхало дуже багато людей в різні точки світу, в Америку, в Сполучені Штати, в інші країни, і понесли християнство уже самі, будучи місіонерами. Ми бачимо, наприклад, Йосипа, якого Бог предназначив теж зробити величезну переміну. І якщо ми дивимося на його життя, то там були дуже бурхливі шторми. В житті Йосипа були дуже бурхливі шторми. Но саме головне, у цих штормах Йосип не зламався, не відступив. Він беріг те, що Бог йому колись подарував, щось зробити для Бога. Він чекав цього, він беріг в серці мир. І одного разу Бог зміг виконати величезну роботу для спасіння цілої нації – Йосипа. Хтось каже, ну Йосип, там про святого Патріка ти розказуєш, який зробив багато. А я хто? Я винтик. Я, можливо, там мало що можу зробити. Ви знаєте, ми не розуміємо до кінця. Те, що Бог приготовився зробити через кожного чоловіка, це щось велике. Насправді це щось велике. Але диявол особливо старається найбільше воювати проти чоловіків, знищити їх, бо він знає, що через них він може отримати величезний удар. Диявол найбільше полює на чоловіків. Гинуть на війнах найбільше чоловіки. Гинуть від алкоголю найбільше чоловіки. Гинуть від наркотиків найбільше чоловіки. Попадаються на крючок розпусниць найбільше чоловіки. Диявол боїться, що чоловіки, пізнавши волю Божу, завдадуть йому смертельного удару його планам. І він упереджує удар. Він прийшов, як рикаючий лев, написано, щоб якщо хоча б не знищити, то залякати. Ви знаєте, що своїм риком лев паралізує тварин,
І деякі просто навіть не можуть втікати, коли він кричить. Я не знаю, ви чули рик льва, коли він ричить. Коли ми були в зоопарку і в Миколаївському, і почав рикати лев, то багатьох звірів, аж, знаєте, аж шерсть піднімалася з переляку. Просто рикав. Він був в клітці, він не міг до них долізти, він не міг комусь повредити. Ну цей рик, він паралізує. Написано, що диявол, як рикаючий лев, останній час особливо, він буде робити все, щоб зупинити. Чоловіків, які слідують за Богом, і повернути їх в страх і невпевненість. Чоловіки снаружи, вони такі впевнені, вони зайняті, працюють на роботах, являються кормильцями сім'ї. Ми бачимо їх такими, знаєте, бадьорими чоловіків. Але дуже часто у цьому великому тілі, у цих таких великих мускулах, всередині криється страх і невпевненість. Багатьох із нас, можливо, диявол зупинив. Послухайте, я не хочу сьогодні нікого винити. Дорогі брати і сестри, я сьогодні буду говорити, зараз до сестер доберусь, от, а потім знову до чоловіків. Так? Я не хочу сьогодні, можливо, говорити якусь інформацію погану, але я знаю і вірю, що в нашому місті, і не тільки в нашому місті, Бог запланував зробити свою роботу набагато більшу, чим Він зробив через нас до цього часу. Бог запланував набагато більше. Можливо, ти не розумієш, що ти являєшся місіонером. Можливо, ти не розумієш, що тебе Бог пошле в Європу, що Бог тебе пошле в Україну, в якесь інше місто, в якесь село. Можливо, ти не розумієш, що через когось Бог буде відкривати наркоцентр, і ти будеш, через тебе Бог буде звільняти людей. У Бога великі плани на кожного чоловіка. Ну, послухай, поки ти живий, диявол не перестане за тебе боротись, щоб окружити тебе суєтою, щоб ти старався просто виживати, працювати на себе, працювати для якихось земних благ, працювати для чогось тимчасового. І просто тобі не було коли думати про вічну ціль, яку Бог для тебе приготовив. Це так. Матвія 25 глава написано: кожному дано таланти. Рабам, слугам, чоловікам. Кожному чоловікові Бог дав таланти. Яке предназначення? Скажіть, чому Він нам дав ці таланти? Скажіть, будь ласка. Скажіть, для чого таланти нам? Умножати таланти. Щоб їх умножати. Любе служіння в церкві дуже добре. Але нам потрібно умножати те, що Бог дав. Це спасіння. Брат і сестра. Бог подарував нам талант свій, який Він здобув через жертву і смерть Ісуса Христа. І він, і диявол навіть тебе може відволікти через якесь служіння. Служити потрібно. В Домі Божому потрібно щось робити. Це дуже добре. У Божій сім'ї ми повинні трудитись. Но головна ціль – Бога умножати таланти, які Він подарував тобі. Скільки вагою талант, хто мені скаже? Приблизно. 36 кілограм золота або срібла. 36 кілограм. Де ми можемо взяти 36 кілограм золота? Ми не можемо взяти ніде, знайти 36 кілограм золота. А там написано, одному один дав, а другому два чи три, а третьому п'ять талантів. Так от, у Бога є безліч талантів, за які Він уже заплатив, і Він нам доручив, щоб ми їх умножали. Це є Його спасіння, яке Він хоче звершувати через нас. Бо ми нічого в Царство Божого, Царство Боже більш не візьмемо, нічого. Знаєте, ми так ганяємося за комфортом. Де буде краще нам жити? В якій, можливо, країні? Де краще майбутнє для наших дітей, де яку краще машину купити,
Послухайте, воно потрібне нам, але потрібне тільки для цього життя. Нам не можна за ним ганятись, нам не можна ставити це на перше місце, бо скоро все згорить. Машини, гроші, як там в цій лотереї, квартири, машини, і гроші, гроші, гроші. Все згорить, брати, сестри. А що ми принесемо перед Богом? Що? Біблія говорить, що ті, хто послідували за Богом, Біблія так говорить, хтось будує із сіна своє строєння або свою будівлю, хтось будує із чого? Із соломи, хтось будує із дерева, хтось будує із каміння, навіть хтось будує з дорогоцінного каміння, хтось будує з золота, і хтось буде із срібла будує. А все буде чим іспитано? Штормами, бурями, хвилями. Якщо або вогнем по-іншому, бо це величезний шторм вогнем, якщо воно все згорить, то значить будували не те, що потрібно. Роль дружини – допомагати чоловіку. Ефесянам 5:22. Я так дивлюся, що дружини так сильно заслухали, що треба трошки переміняти далі піти нам. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Я думаю, слово коріться, ну, може, 80% жінкам, а може, 90%, я не знаю процента, ну, не подобається це слово. Ну, що я тряпка, я буду йому коритись. Да я краще сама знаю, що зробити. Що значить коритись? Я що, рабиня? І звідси виник і фемінізм. Жінки не хочуть бути рабами чоловіків. А що я? Все повинна стирати за ним, готувати. Я що, посудомойка? Я що, варочна поверхня? Чи що? За кого він мене вважає? Але я б хотів, щоб ми сьогодні зрозуміли Божу волю. Жінки, тепер ви послухайте. Тепер ви послухайте, жінки, дорогі жінки. Послухайте волю Божу для себе. Буття 22 глава, 18 вірш написано. Далі сказав Бог. Недобре бути чоловікові самотнім. І, або одному в іншому перекладі. І от ми це й беремо, вириваємо. Недобре бути чоловікові самому, йому треба женитись. А коли женився, то стало хуже в два рази. Через деякий час. Знаєте, як в тому анекдоті. Каже, дуже погано мені. Прийшов до єврейського якогось вчителя. Один каже, дуже погано. Він каже, так купи козу. І що, хай вона в домі живе? Да, хай живе в домі. А потім вже коли продав, тоді зрозумів, що йому було, в принципі, тоді добре, без кози. І так. А далі що написано? Створим або створю для нього помічника відповідного йому. Відповідний – це не одинаковий, а той, хто доповнює недостающе. Це як пазл. Зрозуміло, так? Форма тіла в жінок різна, душевно-емоційно різні, фізично слабші. Жінки беременіють, жінки родять. Хоча головний в цьому чоловік. Буття 3.16. Будьте уважні. Я хочу привести до одної думки. Буття 3.16 написано. До твого чоловіка відчуватимеш потяг. Влечення на російській мові. Страсть. Желання. Борьбу. І він буде панувати над тобою. Панувати. Ну, я теж так думала, що він буде панувати. Не получилось. Хотів сісти і ножки звісити. Не буде він панувати наді мною. А давайте тоді вирвемо цей листок з Біблії. Давайте вирвемо його. І скаже, Бог, ми з тобою не согласні. От не согласні ми з тобою. Не буде він панувати наді мною. Ніхто не буде панувати наді мною, крім тебе. А Христос говорить, так це ж я хочу панувати над тобою через твого чоловіка. Ну, так мій чоловік, ну, явно не похожий на Христа. Ну, він не похожий на Христа. Ти святий, Христос. А мій чоловік? Та я знаю всі його недостатки. У нього їх 100 разів більше, ніж у мене, Христос.
я краще можу все зробити, чим він. Потяг або влечення перекладається як боротьба, сила. А тепер давайте подумаємо, що Біблія говорить. Бог говорить, і ти будеш з ним воювати. Розумієте, що написано тут? І ти будеш з ним воювати. Тобто у тебе з ним буде боротьба. Або у тебе по відношенню його буде більша сила. Ну так, да, фізично чоловіки сильніші. І якщо щось не так, вони можуть це показати, в конце концов. Але емоційно, душевно, духовно, жінки сильніші. Вони сильніші. У слабшій плоті вони дуже часто сильніші. Вони сильніші. І коли жінка буде боротися з чоловіком, вона може навіть його перемогти, зламати, зупинити. І для нас вибір, дорогі жінки, або ми будемо все життя воювати з ним, і наше життя можна назвати шторм. Господи, помилуй. Або благословіння. А як до нього дотягнутися? До цього благословіння. Коли мій чоловік не такий, і все робить не так. І що з нього можна взяти? Крім одного. І взагалі він якийсь маньяк. Я не знала. Якби знала, мабуть, ніколи не вийшла б заміж. Ніколи не вдовлетвориться. Все йому треба і треба. І так, потяг і або влечення можна примінити силу для того, щоб чоловіка розрушити, жінка, а може примінити силу для того, щоб допомогти. Сила плюс сила буде велика сила. Розумієте? Бог назначив головою не самого сильного душевно. Не самого сильного. Ви замітили, що іноді, от я бачу, іноді бувають такі якісь, я вже ну, не можу точно вам перекладати якусь ситуацію. Ну, бувають якісь п'яні забіяки, і ти думаєш, ну, полізеш зараз, ну, можеш получити в глаз. Жінка раз пішла, там навела порядок, всіх розставила на місце, і все, і ти пішов собі далі. Страха нема в неї. І причому це не кулаками. Це так раз і поставили на місце. І чоловік ззаді вже пішов такий, да. Звісно. Жінки слабші в тілі, але в чомусь вони сильніші. Дивіться, Єва. Вона взяла плід заборонений. Але що це? Адам, якому Бог говорив особисто Адаму, як удав, слухає свою жінку, теж кусає цей плід. Ізавель переводиться як спокусниця. І не тільки була жінка Ахава і Ізавель, написано, в останні часи водить в оману моїх рабів. Які жінки будуть водити в оману Божих рабів. Самоїл. Друга Самоїла написано. Описано про мудру жінку, яка силою свого впливу спасла все місто. Силою впливу спасла все місто. Коли проти міста Іовав вже насипав вал і приготовився його знищити повністю, і там постраждали всі, все місто, то знайшлась, написано, одна мудра жінка, яка пішла своїми мудрими речами до старішин міста. Вона ж не була старішиною, вона була жінка. Жінки не були старішинами. Старішинами це були поважні чоловіки, які радилися між собою, які приймали рішення. Однако ці поважні чоловіки не знайшли виходу. Але мудра жінка уговорила
цих поважних старішин, і вони прийняли мудре рішення. І написано, своєю мудрістю спасла все місто, кожну людину. Вплив. Жінка має силу через вплив. Вона може впливати або на добре, або на погане. Вона може поступити як Єва, або як ця жінка. Авігея. Хтось знає про таку жінку? Авігея. Коли Давид приготовився знищити весь рід Навала, який дуже жорстко поступив до Давида, який був до нього добрим, до його людей, і просто вони прийшли, щось просили, він образив їх. Він грубо з ними поступав. І коли Давид спилив і сказав, до ранку нікого не буде в живих, то написано, ця жінка, коли почула, вона своїми мудрими речами і мудрими поступками спасла абсолютно всіх, і в тому числі свого чоловіка. Тобто в жінки щось є таке, чого нема в чоловіку. Розумієте, яку Бог помічницю створив для чоловіка? Бог створив помічницю, щоб дати чоловіку те, чого в його немає. І вона може це або на добро примінити, або на зло. Допоможи жінці виключити телефон, бо вона не знає як. І так. Великий процент чоловіків запивають вплив жінки. Я не кажу, що все. Від впливу жінки, впливу, деякі чоловіки тікають на фронт, воюють. А знаєте чому? На фронті він герой, а вдома ніхто. А на фронті він герой. Там побратими, там все серйозно. А вдома прийде, опять ти. Знову ти присунувся. За кожним великим чоловіком, сказала мудра людина, стоїть велика жінка. І знаєте, чоловік на роботі, в служінні, як я говорив один, справжнього чоловіка знає тільки жінка. Кажуть, що чоловік роздягається на підлогу. Ну, такі чоловіки. Попробуйте. Ну, я не знаю, жінки, хто із вас не воює за носки із своїм чоловіком, скажіть? Де попало вони стоять у нього? Де попало? Скільки б ви не воювали? Але коли чоловік роздавлений в страху, Бог дав жінці його підняти, вона може його опустити ще сильніше, або підняти його. Отака велика сила в жінки. Питання до жінок. Тільки не відповідайте. Чоловіки, взагалі, ви не слухайте, я зараз знову перейду до чоловіків. Це я до жінок говорю. Яка ваша роль в житті? Самозакоханість, саможалість, боротьба, щоб вам оказували любов. Чи навчитись правильно приміняти ту силу і вплив, який подарував вам сам Бог. Розбудити, вдохновити, заставити повірити в себе, справитись з атаками, скинути депресію коханого для великої Божої справи. У кожного чоловіка є потенціал, сила всередині, але він часто боїться провалитись. Він просчитує своєю логікою. Ви замітили, що в жінки навіть інтуїції набагато краще? Або він зовсім провалиться, або стане переможцем. Багато жінок, можливо, кажуть, або думають, або воюють своїми чоловіками. Зроби мене щасливою, бо як ні, я сама себе зроблю. Результат – глибоко нещасні залишаються. Бо роль жінки – стати помічницею. І Бог дав жінці для цього все. Я пам'ятаю, було рукоположення, розказували, бо я ще був малий, коли це було. На Західній Україні в одній церкві рукополагали на служителів, це на проповідників, а разом з тим вони були місіонерами, діаконами. І на Західній Україні завжди рукополагали чоловіка і жінку. Хоча жінка не проповідувала,
Вона не несла служіння, але на сцені, коли рукополагали чоловіка на служінні, там разом на колінах стояла і жінка. І коли пастор, а пастор, який рукополагав, чи пастора навіть стояли рядом, і пастор, який рукополагав, запитував чоловіка, чи він згодний, що він буде служити Богу, проповідувати. А потім він запитував жінки, а ти готова його благословити? А знаєте, що означало благословити? Це взяти на себе величезний тягар. Дітки, яких було багато кормити, худоба, треба було часто турбуватись про неї, хазяйство. Тобто вона брала на себе велику нагрузку. І це ж при всіх треба було согласитись. Що я ж не буду йому перечити, що він буде ходити по селам, проповідувати Євангеліє з братами і спасати людей. І раптом жінка сказала, нагорода в небі 50/50. І чоловік задумався. І пастор, який сочитує, говорить, брат, соглашайся! Соглашайся, брат! І брат кінець кінцем здався. Согласився. Я знаю одну пару, недавно бесідував. Чоловік подавлений. Він говорить, я знаю своє місце. Я знаю, де я повинен трудитись. Я знаю, що я повинен робити. Але моя жінка мене тягне зовсім в іншу сторону. І я нічого не можу зробити. Вона вже все за мене рішила. Вона вже все за мене оформила. Вона абсолютно вже все спланувала. Для того, щоб сім'я, можливо, збереглась, я мушу їхати за нею. Послухайте, це значить убить чоловіка на місці. Убить. Коли чоловік відчуває своє предназначення, своє покликання, і жінка стає поперек, це біда. Знаєте чому? Бо написано Єфесянам, тут, де ми прочитали, ми дуже часто, можливо, не дочитуємо те, що говорить Слово Боже. Тут написано так. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік – голова дружини, як Христос – голова церкви. Він же спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини, чоловікам. Крапка. Да? Чи ні? У всьому. Там стоїть слово «у всьому». У всьому. А у всьому це значить дати навіть йому помилитись, провалитись, зробити щось не так. І не осуджувати. І не нарікати, а підтримати. Коли він провалиться, і вже далі, як у цьому суперкніга, да, от цей головний герой, скажіть. Кріс, да? От він на прослуховуванні, там от струна лопнула, і він закинув гітару і сказав, більше ніколи не дотронусь до гітари. Ну все-таки там дівчинка його говорила, ні, ти зможеш все-таки. І він потім на конкурсі переміг гітаристів. У жінки є вплив зняти стрес в інтимному плані. Тобто підняти самооцінку чоловіка. Розумієте? Іноді ми думаємо слишком квадратно. Це просто маньяк мені попався. Насправді його таким створив Бог. Всі-всі претензії до Бога. Розумієте? Претензії до Бога. Но Бог дарує жінці зробити все в різних сферах, щоб підняти його самооцінку і зробити його ще сильнішим. Справа в тому, що чоловік не завжди признає ту силу, яка дала йому жінка. Жінки, не обіжайтесь. Нагорода буде 50/50. 50/50. Якщо там написано, не ослабіємо в вірі. Якщо не ослабіємо в вірі. Роль чоловіка в сім'ї. А тепер ми знову до чоловіка. Єфесянам 5:25.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. А от тепер слухайте чоловіків. Тепер слухайте чоловіків. То було не для нас. Ти не треба потім вдома розказувати, що пастор говорив, якщо ти не так будеш поступати, я приведу тебе на бесіду до пастора. Не потрібно. Дорогі брати і сестри, ми давайте слухаємо тільки за себе. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ключове слово, на яке я хочу наголосити, це віддав. Віддав. Але там 6-7 написано, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. І так, яку церкву Бог полюбив? Скажіть, будь ласка, яку церкву? Грішну. Вона ще й не була його. Це все було авансом. Він полюбив наречену, яка була в грісі. Розпусті, неправильна, неправедна і так далі. Він отаку церкву полюбив. І написано, що ж він зробив з нею? Освятив і очистив купіллю води через слово. В слові. Він її сформував. І він практично нічого не приміняв до неї, тому що сама наречена або сама церква, ніхто нас не заставить. Розумієте? Це наше рішення повинно бути. Так, це працює в нас Дух Святий, але без нашого рішення він нічого не зробить. Наше рішення повинно бути. Тому ключове слово, я ще раз нагадую, віддав. Якщо говорити по відношенню дружини, то ми говоримо, мені важко состоятись, бо сьогодні пастор говорив, що жінка повинна такою бути, а якраз я проаналізував великий відрізок нашого життя, вона поступала не так, як він говорив, значить не по слову, значить вона не була покірна Богові і мені. Послухайте, тут написано «віддав». Така вона чи не така, ти повинен віддавати. Ми не беремо ідеальної жінки, коли ми женимось. Ви не знайдете ідеальної дівчини, але нам потрібно і в дзеркало на себе подивитись. І ще й в духовне. Та ми самі не ідеал. Послухайте, у дівчини сформований характер, у неї вже склад життя сформований, у неї привички вже були сформовані. Через її родину, через батьків, через дідусів, бабусів, родину її. Вони платили ціну для того, щоб її сформувати. Вони вложували щось, вони щось давали, вони щось віддавали. І раптом ми вриваємося її життя і направо, і наліво починаємо ламати, міняти і давати укази, що вона робить не так і чому вона не підкоряється такому великому, важливому главі. Може, глава ж? А цей глава, щоб була добре життя, повинен навчитися віддавати, щоб не було. Погано – віддавати, добре – віддавати, щось не так – віддавати, емоційно щось не так – віддавати. Віддавай, щоб не було. І знай, що посієш, то й пожнеш. Будеш віддавати терпіння, добро, любов. А знаєте, є одна голова, яка нам дуже допоможе. Це 1 Коринфянам 13 глава. От можна її вивчити на пам'ять і приміняти до себе, брати. Ми повинні там і довготерпіння, і милосердя, і все, що нам потрібно. І це все в любові робити, в любові. Як казав колись один проповідник, лопнуло терпіння, лопнуло і спасіння. Може, так вже Бог швидко не забирає, я так думаю, але все-таки. Це екзамен. Це буря. Ми не здаємо екзамену. Буря буде продовжуватись. Іноді Бог допускає бурю для того, щоб нас закалити. Якщо ми не беремо ніяких уроків, то буря ще усилюється. Бо Бог знає, що буде буря. Він допускає цю бурю, але в нього є свої цілі навіть цій бурі. Знаєте, ми починаємо воювати. Ти ціну заплатив за неї? Ти щось платив за те, щоб її поміняти? Та й не поміняєш ти її. Головний посил по відношенню чоловіка – це віддавати. Віддавати. А як її заставити? Та ніяк. Ти ж її ніяк не заставиш. Все, що можемо, це просто віддавати і віддавати. А Бог сильний зробити переміну.
Багато сімей в штормах вони борються. Чоловік з дружиною своєю, дружина з чоловіком. І борються різними методами. І борються, і борються, і борються. А завдання для чоловіка – звершуй своє покликання, для дружини дружині віддавати, і віддавати, і віддавати. І так, висновок. Скоро буде мати молитву. Роль чоловіка в сім'ї. Яка ми говорили? Яка роль чоловіка? Віддавати себе дружині, дітям, сіяти любов на ділі. Як би з нами не поступали, яка б жінка не була правильною чи неправильною, послухайте, вона неправильна, коли ти на ній женишся. Ти прозрієш, може, через місяць, два-три, що вона неправильна. Дай ти неправильний. Двох неправильних зійшлись. Але нам потрібно не ламати один одного. А задача чоловіка – віддавати, вложувати. Бог поміняє. Не обманюйтесь, Бог не буде поруганий, що чоловік посіє, та й пожне. Буде сіяти любов у свою дружину, терпіння, довго терпіння. Закінчилось терпіння, що треба включати п'яту передачу – довго терпіння і так далі. А довго терпіння – це дуже-дуже-дуже довго терпіти. Якщо все рівно не виходить, то шосту передачу включай. Довго-довго-довго терпіння. Але сій любов, довго терпіння, сій і сій і сій. І рано чи пізно ти пожнеш добрі результати, бо Бог поругаємий не буває. Що ти будеш давати або що ти будеш сіяти, те що? І пожнеш. А міняти хто буде? Господь. Но не ти. Ніколи ви не поміняєте один одного. Ніколи ми не поміняємо один одного. Ні чоловік жінки, ні жінка чоловіка ніколи не поміняє. Послухайте, це тільки Бог може зробити. Тільки Господь. А ми повинні робити свою сторону. Тому задача чоловіка – віддавати. Як би з вами не поступали. Послухайте, якщо жінка неправильно поступає з чоловіком, обзиває його, емоційно неправильно щось говорить до нього, то це просто він крайній. Це стан її душі. Вона зовсім не про те думала. Це її стан душі такий. Просто ми перші попались на очі. І під руку. Емоції б'ють через край. Можливо, якась проблема в душі, да ми і не знаємо цієї проблеми. Може, вона нам навіть не розказала, а може і не розкаже, а може і розкаже. Але Бог сильний зцілити її. Якщо ми будемо сіяти давання і давання і давання, доброту, доброту і доброту, любов і любов і любов. І всі жінки сказали: амінь. Роль дружини. Устрояти дім, вести хазяйство, турбуватись про дітей? Так. Але це не все. Допомогти своєму чоловіку – це головне. Підняти його самооцінку – вдохновити його всім, що ви можете, на виконання найважливішої цілі, яку Бог запланував для нього ще до його народження. А нагорода буде величезна в небі від Господа. Бо ми повинні бути покірні Господу, Біблія говорить, жінки. Тобто чоловікові як Господу, або перед Господом, або для Господа. Тому що багато місць, які говоряться про сім'ю, вони якраз починаються з жінки. Це дуже нелегко. Бо це несовершенна людина. Він багато ще, повторюючи, робить неправильно. Роль чоловіка перед Богом – зробити головою Христа. А значить, ті таланти, які Бог нам дав, використовувати тут на землі, щоб приводити багатьох до Бога. Я хотів би, щоб ми встали. Прошу клавішника, щоб ми могли зараз помолитись. І так, роль сім'ї. Не просто, щоб нам було добре чи погано. Послухайте, роль сім'ї. Роль сім'ї. А той скаже: я не сімейний. Все найкраще спереді в тебе, впереді. Всі бурі. І що ти мрієш про щасливе життя, то будуть і бурі.
кожному чоловіку зробити щось велике для Бога. Умножити таланти спасіння кожному. Кожній жінці усилити свого чоловіка. Зробити його впевненим у всіх сферах. Допомогти відкинути страх. Повірити в те, або передати йому віру в те, що він зможе. Та ти зможеш, в конце концов! Не розкисай! Я буду за тебе молитися, буду підтримувати тебе! Бог нагородить нас, якщо ми будемо виконувати тільки свою сторону. Послухайте, не ламайте один одного. Не перероблюйте один одного. Не получиться, говорю сразу. Не получиться. Просто можемо дійти до того, що наш сімейний корабель розб'ється, якщо будемо ламати і міняти один одного. Нам потрібно кожному робити свою сторону. І Бог нагородить. Бо якраз для своєї величезної цілі Бог створив сім'ю. Для своєї цілі. Так, в тому числі, щоб нам було й добре. Але це не головна ціль. Головна ціль – Бог створив сім'ю для себе, для Нього. Щоб ми були ефективніші для Царства Божого. Щоб ми могли щось зробити краще. Щоб ми були впевненіші. Щоб ми могли розправити крила. Щоб ми, коли навіть буря кругом нас, нам разом було добре. Ми робимо разом Божу правильну справу. Бог нас не залишить. Так підтримувати один одного і разом рухатись в Царстві Божому, до Царства Божого, звершуючи Царство Боже, звершуючи волю Божу. Я хотів би помолитися за сім'ї. В слідуючу неділю у нас буде особлива молитва. Пастор приїде, і в нього буде, я знаю, що в його тема проповіді буде про зцілення. Якісь особливо, можливо, ще болючіші теми буде він зачіпати, а потім буде молитва за зцілення сімей, які потребують. Якщо ти знаєш сім'ї, можливо, людей, які навіть в церкві ніколи не були, приведи їх на слідуючий раз. Бо на слідуючий раз буде особливе служіння, зцілення для сімей. Бог хоче емоційно спочатку зцілювати. Я помолюсь зараз. Ми вже будемо молитися за зцілення сімей. На сьогоднішній раз ми будемо мати таку конкретну молитву за зцілення. Але сьогодні я помолюсь, щоб ми сьогодні могли прийняти те, що ми почули. Можливо, ми не так думали. Можливо, ми думали, що нам було не добре, а в сім'ї буде добре. І все. Оце ціль сім'ї. Це не ціль сім'ї. Це не ціль. Ціль сім'ї – звершувати краще волю Божу. Допомогти один одному, щоб ми могли це звершити. Бог наш благословляє ім'я Твоє. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожну сім'ю і кожну родину. Тут багато сестер, можливо, братів, які не в сім'ях, але вони все рівно в якійсь родині, Господи. Ти показав нам в Твоєму Слові, щоб навіть старші, старіці учили молодших любити дітей, любити чоловіка, любити дружину, коритись один одному, навчати їх. Ти все рівно нам, Господи, всіх з'єднаєш у сім'ї, в родини. Благослови нас. Допоможи нам більше зрозуміти Твою волю сьогодні для себе. Зрозуміти, що це Ти створив сім'ю для того, щоб ми могли рухатись і щось зробити прекрасніше, набагато більше, чим ми могли б зробити просто будучи одними. Господи, благослови нас. І допоможи покрити любов'ю всі ті негаразди, які, можливо, відбуваються в наших сім'ях. Благослови. Тобі хвала за все, Отець і Дух Святий. Амінь.